Всім привіт. Така ось швабра. Така ось штука, що вижимає. Але тут повинна бути ще одна. Та, що відламалася. Така ще одна полоса. З роликами. Зараз спробуємо її виправити, якщо вийде. Такі ось були валики. Оці, що йдуть з отвором маленьким, вони йдуть по бокам. Якщо брати оцей ось з великим отвором, йде по центру. По бокам там залишилося ще ось такі от пластикові втулки. Вона була довга. Зараз їх спробуємо витягнути і замінити. Ось купив ще в магазині. Іде з різьбою. Так ось такий прут. Довжина у нього, ну, мабуть, у метр десь. Ну, його треба буде просто відрізати нам на довжину, щоб покласти отак от раз, два, три штуки. І зафіксувати, або по бокам зафіксую гайками, або якщо він буде натягатися більш туго, то, в принципі, можна і без гайок його так набити і зафіксувати. Ну, подивимося, як воно вийде. Витягнув пластикову цю штуку. Ну, вона легко надівається і легко знімається, тому треба буде зараз тут ось продірявити отвір, висверлити і трохи її сюди подати і зафіксувати вже гайками. Гайки купував також в магазині, є гайки звичайні, можна купити дві штуки і їх поставити на краях. І просто одну в одну скрутити, щоб вони прижималися і все. Якщо у вас є можливість купити гайку та, що йде з такою середині фіксатором. Так, хотів показати, є отака ось гайка з фіксатором всередині. Є отака ось звичайна. Якщо така звичайна, ви ставите дві напротив другої. Якщо є отака ось гайка, то просто її закручуєте і все, там є фіксатор всередині, і все. Ну що, закрутив я, продірявив ось так ось отвір. Оця ось вона йде вже з отвором. Її ми будемо всередину так ось надівати. І потім ще третю тут ось на кінці поставимо і все. І з цієї сторони закрутимо, щоб вона не випадала. Зараз продовжую, потім покажу. Так, виміряємо. Тут у нас десь 26 це по цим ось втулкам. Пластик, 26,5. Якщо брати сам прут, нам треба хоча б, тут виходить у нас з цієї сторони сантиметр, тоді, якщо брати 26,5 плюс 2 сантиметра, 28. 28 треба брати з половиною саме цей прут, що був. Що відкусив я. Бакорізами. Оцей кусок. Кусок залишився. Ще. А потім вийшла у нас ось така ось штука. Зараз ставимо отак от, і тут ще отак от. Все, і збираємо. Так, спочатку цю засовуємо. Так, попали, але так, трохи невірно. Спочатку цю.
Ставимо сюди. Так, попало. Все, ставим сюди. Так. Так, зараз я тут стяну и закрутим. Все, с одной стороны. С другой стороны. Буквально по 5. 3 полоса лишав. Нажимаем. Все выжимается, ничего не ломается. Самое главное, чтобы эта ручка не сломалась, а так все добре буде. Все выжимаю. Еще походить. Всем пока, всем добра.